В Україну суне мокрий сніг з дощами, повідомляє «Укргідрометцентр». Найближчими днями на всій території країни очікується зниження температури та збільшення опадів, зокрема у центральних та північних областях. Комунальники запевняють, що до прибирання снігу у разі погіршення погодних умов готові. Наприклад, у столичному автодорі кажуть, що 345 одиниць спецтехніки можуть у будь-який момент виїхати на дороги міста. Окрім того, на 27 вулицях столиці можлива заборона руху транспортних засобів з 1 до 5 годин ночі на період очищення проїжджої частини від снігу. А за умови отримання від Українського гідрометцентру інформації про складні погодні умови, в'їзд до Києва вантажного транспорту буде обмежуватися. Лікарі ж закликають і громадян готуватися до холодів. Зокрема, вони рекомендують у таку погоду вибирати водовідштовхуюче взуття, що з натуральним утеплювачем, та забути про підбори. А тим, у кого різка зміна кліматичних умов викликає погане самопочуття та дискомфорт, медики радять мінімізувати навантаження, більше спати та слідкувати за харчуванням.